У волонтерському центрі «Вінсоларт» не вистачає тканини для маскувальних сіток. Про це Суспільному розповіла волонтерка Тетяна Бінчук. Це ситуація СОС. Зараз холодно і покрасити це важко. Тканину ми купуємо, є спеціальне агроволокно, спонбонд називається. Ну, це треба кошти. Замовлень дуже велика кількість, тобто десь до 300 сіток в місяць. Вінничани допомагають, але не всі речі підходять, каже волонтерка Віра Логвиненко. Жінка розбирає пакунки з одягом, який до центру принесли вранці. Наприклад, ось синя тканина, вона взагалі не підходить, взагалі. Ось рая привезла, ось сіре, будь ласка. Штанці дуже гарні, дуже гарні. Це тканина гарна, легенька, але вона більше до червонявого кольору, тому зараз не піде. Каже, зараз потребують тканини зеленого та коричневого відтінків. Це зелень в різних тонах, але не яскрава, така, як буває у травні, а більш приглушені тони. Це коричнева земля, ріденько йде вкраплення чорного, сіре йде. Нам дуже потрібна допомога, дуже потрібна, щоб урізноманітити саме тканини. Чим легша тканина, тим легша сітка. Ну, ми вимушені, ось нам фабрика надала ось такий фліс, хоч він і важкенький трошки, але все воно йде. Все йде, бо в нас немає вибору просто. Я з квітня місяця тут працюю в цьому центрі, люди дуже багато приносили, а зараз, ну, мабуть, усе скінчилося воно. Сітку розміром 2 на 3 метри плете вінничанка Оксана Добровольська. Каже, це спецзамовлення від військових, які зараз на нулі. Завершити потрібно якнайшвидше, оскільки тканини зелених відтінків не вистачає, плести доводиться зі шматочків. А це, каже Оксана, уповільнює роботу. Довше плететься сітка, що взяти один довгий-довгий кусочок і починати плести, і що з декількох маленьких зв'язувати і потім так само в'язати. Зараз у центрі працює 20 волонтерів. Інна Лисак Суспільному розповідає, її син та два племінники нині захищають Україну. Ми повинні це робити. То як не ми допоможемо, чим? Як не своїми руками, молитвами. Працюємо для перемоги, то як можемо. Аби і надалі виготовляти маскувальні сітки для українських захисників, волонтерки центру «Вінсоларт» просять усіх небайдужих приносити їм тканину або ж допомогти донатами. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.